8 тисяч за 7 днів – такі результати Віківського благодійного аукціону «Побачень». Його мої колеги організували, аби витягти із життєвих труднощів сім'ю Ковтуненків. Історія цієї молодої родини містян байдуже мене лишила. Про руку помочі та про благодійні підрахунки – Катерина Ковбій. Це черкащанка Оля Ковтуненко. Історію про неї «Віка новини» показали минулого тижня. Жінка опинилась у сімейному пеклі. Її чоловік на лікарняному ліжку, а маленький син потерпає від тяжких нападів епілепсії. Грошей на лікування обох у жінки просто немає. У нас тільки одна надія на людей. Рятувати Ольгу із життєвого пекла беремось всією редакцією. Для цього влаштовуємо благодійний аукціон «Побачень». За порадами йдемо до перших у Черкасах організаторів таких заходів. Ті вже кілька років обмінюють побачення на кошти для онкохворих дітей. Самий дорогий лот обійшовся покупателю в 470 гривень, а самодешевий лот – це гривень 20-30, таких було лота дуже багато. Всі вначале економили сили, ресурси, а в кінці вже хотіли стати іменно победителем. Тут вже більше йдуть емоції, ніж раціональність. Опісля беремось за підготовку. Для початку створюємо сторінку у соціальній мережі та розміщуємо там фотографії наших лотів. Далі справа вже за благодійниками. За символічні 100 гривень ті мають змогу купити каву з будь-якою віківчанкою. Перші кілька днів учасники не надто активні. Найзапекліша боротьба розгортається у останні, завершальні хвилини аукціону. Найдорожчим лотом нашого аукціону виявилась кава із редактором сайту Леною Щепак. Коштуватиме вона благодійнику 2900 гривень. Дуже добре, що відгукнулися охочі, що це набуло там певного резонансу і в соцмережах, зокрема, і люди взяли участь, і тепер ми зможемо допомогти тим, хто цього так потребує. По завершенню акціону збираємо благодійні гроші. Хтось перераховує потрібну суму відразу на картку Олі Ковтуненко, інші приносять готівку до редакції, аби ще й на власні очі побачити та оцінити куплений лот. Скажіть, не шкода вам було? Ні, не шкода. Чому? Ну, по-перше, дуже красива дівчина, по-друге, я сподіваюся, вони підуть на користь. Просто так ви їх нікуди не витратите, правильно? Аби виправдати довіру благодійників, гроші беремось передавати відразу ж. Ось в цьому будинку мешкає сім'я Ковтуненків. Сьогодні ми приїхали, аби віддати їм гроші, вилучені на благодійному аукціоні. Маємо при собі і готівку, і чеки. Всього нам вдалося зібрати 8 194 гривні. Оля такій сумі надзвичайно рада. Говорить, для їхньої родини кожна копійка – справжній скарб. Я сподіваюся, що вони допоможуть вам. Чеки мамі, а це ти держиш, так? Це тобі. На лічені. Ми ще продовжуємо збирати на другу операцію, бо на ближайший час треба робити ще одну операцію. Дитині ми 17 числа, 17-18 ми їдемо на Київ до епілептолога, лікаря, який веде. І також буде вопрос, це ж про операцію на голові дитини. Кілька зібраних на Віківському благодійному аукціоні тисяч для сім'ї Ковтуненків – лише маленька частина від усіх потрібних коштів. Тому Оля продовжує сподіватись на людську доброту та небайдужість містян. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, «Віка новини».